Вітаю, друзі! З вами програма «Зброєва школа» від компанії «І без зброї та полювання». Сьогодні з вами, як завжди, Тарас. І сьогодні ми познайомимося із дуже цікавими зразками сучасної мисливської нарізної зброї. Карабіни компанії «Блазер» вже не вперше зустрічаються нам у програмі «Зброєва школа», але для тих, хто ще з ними не знайомий, я постараюсь коротко описати їх основні характерні риси. Для початку прошу звернути увагу на те, як виконується перезаряджання карабінів «Блазер R8». Це їх особлива риса, і такого ви не побачите більше ніде. У більшості карабінів із повздовжньоковзним затвором потрібно зробити кілька рухів правою рукою для перезарядки карабіну. Потрібно підняти руків'я догори, потім посунути його до себе, штовхнути від себе і опустити вниз. У карабінів «Блазер» все це відбувається значно простіше. Ось дивіться. Тобто, для того, щоб відкрити та закрити затвор і тим самим перезарядити цю зброю, потрібно виконати прямий рух затвором назад і прямий рух затвором вперед. Це дозволяє перезаряджати таку зброю дуже швидко, майже блискавично. І у вправних стрільців швидкість стрільби із карабінів «Блазер R8» вона виявляється не меншою, ніж при стрільбі із самозарядних карабінів. Ще однією характерною рисою карабінів «Блазер R8» є система встановлення оптичних прицілів на цю зброю. На відміну від інших моделей європейського або американського виробництва, тут немає планок Вівера чи Пікатіні, на які ставляться кільця або моноблочний кронштейн. Тут система швидкоз'ємного кріплення, яке встановлюється на шину. І ось таким чином, з допомогою кількох дуже простих рухів, можна зняти приціл з вашої зброї, і точно так само, легко і просто, повернувши ці два фіксатори, можна встановити приціл назад. Компанія «Блазер» запевняє, що при знятті та встановленні оптичного прицілу на один і той самий карабін жодних зміщень точки влучання на мішені ми не побачимо. І це цікаве твердження, яке, я думаю, буде цікаво перевірити цього разу. Але це ще не всі інновації фірми «Блазер», які реалізовано у карабінах «Блазер R8». Зокрема, я не можу не сказати кілька слів про славнозвісні стволи компанії «Блазер». Справа в тому, що ця фірма виробляє стволи методом холодної ковки і вважає цей метод найбільш придатним і найбільш ефективним для виробництва дуже точних, дуже надійних і дуже витривалих стволів для нарізної зброї. Метод полягає у тому, що невеличка сталева заготовка, в якій просверлено центральний отвір під канал ствола, вона закладається у спеціальну ковочну машину і під дією багатотонних молотів, які формують метал навколо внутрішнього твердого осердя, із невеличкої заготовки формується повністю готовий ствол з нарізами у каналі ствола і з патронником на казенній частині ствола. Тобто, по суті, ця технологія дозволяє за кілька хвилин отримати із сталевої заготовки повністю готовий до вживання нарізний ствол. Технологія холодної ковки була розроблена німецькими інженерами у часи Другої світової війни і досі використовується деякими німецькими фірмами. Зокрема, компанія «Блазер» довела її до досконалості, і її стволи, особливо ось такі як цей, так звані матчеві стволи, вважаються одними із найточніших і найвитриваліших в індустрії. Усе те, що я розказав до цього, більшість шанувальників фірми «Блазер» і так знають. Тому що саме це зробило карабіни «Блазер R8» улюбленими та шанованими серед мисливців у всьому світі, в тому числі і в Україні. Але цього року у фірми «Блазер» є кілька інноваційних деталей, які дозволяють вивести цю продукцію на новий рівень. Давайте потрошку з ними знайомитись. І найперше покращення, яке ми сьогодні розглянемо, воно буде стосуватись ложі карабінів «Блазер R8». Ось така ложа, виконана із синтетичного матеріалу, яка називається «Ultimate», тепер відрізняється наявністю кількох дуже необхідних регулювань, яких раніше у подібних моделях просто-напросто не було. І зараз я покажу, як це працює і для чого вони потрібні. Для початку, щоб було зрозуміліше, я поверну на карабін оптичний приціл. Як я вже казав, робиться це буквально за кілька секунд. Тепер за допомогою ложі Ultimate ми маємо можливість налаштувати кілька найнеобхідніших параметрів для точної стрільби. Для початку можна налаштувати висоту щоки. Натисканням ось такої єдиної кнопки
ми відкриваємо підпружинений підсічник, який дозволяє виставити щоку стрільця на оптичну вісь оптичного прицілу. Відбувається це наступним чином. Стрілок прикладається до карабіну таким чином, щоб добре бачити картинку у прицілі. Тоді натискає на фіксатор, регулює висоту щоки і відпускає фіксатор. Все. Підсічник ідеально налаштований під мої антропометричні параметри для того, щоб я одразу, прикладаючись до карабіну, бачив ідеальну картинку в оптичному прицілі. Налаштувати дуже просто, працює дуже ефективно, і я сподіваюся, що сьогодні ми в цьому впевнимось. Але це не єдине налаштування на ложі Blazer Ultimate, яке тепер доступно стрільцям. Зокрема, за допомогою ось цього важеля можна розблокувати механізм налаштування довжини прикладу. І таким чином компенсувати необхідність регулювання довжини прикладу в залежності від кількості одягу на стрільці, в залежності від позиції, з якої він збирається стріляти, та в залежності від його антропометричних даних. Зафіксувати регулювання у потрібному місці також дуже просто. Опускаємо важіль донизу і приклад налаштовуємо. І нарешті третє регулювання, яке дуже подобається стрільцям-спортсменам, воно полягає у можливості зміни висоти потилишника. Натиснувши на ось цю клавішу, ми маємо можливість переміщувати потилишник і регулювати його висоту. Або робити його нижче, або вище. Для чого це потрібно? Справа в тому, що при стрільбі стоячи, більшість спортсменів, та й не тільки спортсменів, також і мисливців, полюбляють опустити потилишник прикладу якомога нижче. Для того, щоб при ось такій вкладці він впирався у плече стрільця якомога більшою площею. З іншого боку, коли мова йде про стрільбу лежачи, то потилишник доводиться піднімати, тому що вкладка стрільця при стрільбі лежачи значно змінюється. І висота плеча також опиняється значно вище. Таким чином, з допомогою ось цієї єдиної кнопки, можна налаштувати ідеальну висоту потилишника для будь-яких стрілецьких ситуацій. Мені здається, що це дуже гарна інновація, яка, напевне, придеться до смаку як мисливцям, так і спортсменам. І я пропоную просто зараз випробувати, яким чином вона працює на практиці. Отже, переходимо до практичної стрільби. Зараз у мене в руках Blazer R8 Ultimate у калібрі 6,5 мм Creedmoor. Ось такі спортивно-мисливські набої, досить популярний калібр останнім часом, особливо серед стрільців-спортсменів. І зараз я хочу спробувати показати вам, яким чином ложу цього карабіну можна налаштувати для стрільби з усіх класичних стрілецьких позицій. Лежачи з рук, сидячи, з коліна та стоячи. Будемо робити це послідовно, я буду коментувати свої дії та налаштування, але для початку давайте спорядимо у магазин 4 набої калібру 6,5 мм Creedmoor. І давайте поглянемо на наші мішені. Там на дистанції 125 метрів в мене встановлено 4 невеличких металевих цілі, які, якщо в мене все буде вдаватись, будуть падати. Ви це будете бачити, а я, відповідно, буду це чути. У магазин Blazer R8 вміщується 4 патрони в калібрі 6,5 мм Creedmoor, і 5-й можна дослати у патронник. Я сподіваюся, що 4 мені вистачить, ну, але давайте побачимо. Заряджаємось. Затвор закриваємо. І хочу звернути вашу увагу на систему безпеки на даному карабіні. Ось цей повзунок на задній частині затвору, він називається шпаншибер. Він призначений для того, щоб зробити роботу з таким карабіном максимально безпечною. Ось у такому положенні, навіть при патроні у патроннику, пострілу не відбудеться. Дивіться. Пострілу не відбувається, тому що карабін зараз не зведено. Його бойову пружину зараз знято з бойового зводу. Для того, щоб здійснити постріл із карабіну Blazer R8, перед тим, як стріляти, необхідно подати вперед оцей повзунок, шпаншибер. Ви будете бачити велику червону точку, яка значить, що зараз зброя заряджена та небезпечна. Якщо у вас немає необхідності стріляти, ви можете ось таким простим рухом зняти зброю з бойового взводу і зробити її абсолютно безпечною.
Ця система безпеки на даних карабінах дозволила компанії Blazer заробити реноме найбільш надійної і найбільш безпечної мисливської зброї на ринку. І саме завдяки ось цьому повзунку вдається убезпечити стрільбу із подібної зброї на полюванні, на спортивних змаганнях і в будь-яких інших стрілецьких ситуаціях. Тому з бойового зводу карабін знято і налаштовуємось до стрільби із положення лежачи з рук. Отже, займаємо положення лежачі. Прикладаємось до карабіну і стає абсолютно очевидним, що мені необхідно підняти щоку для того, щоб моя вкладка у карабін і в оптичний приціл була природньою і необхідною по висоті. Зараз підчічник надто високо, тому я трошки опущу його. Ось у такому положенні, мені здається, я досягнув ідеального результату. Тепер, що стосується потилочника. Натискаю на кнопку і піднімаю його у найвище положення, тому що зараз моє плече досить високо і, відповідно, більша площа потилочника дозволить мені значно краще контролювати відбій цього карабіну. Що стосується довжини прикладу, то мене цілком влаштовує така довжина, і я думаю, що ми з вами можемо пробувати зробити наш перший постріл. Отже, ціль бачу. Ставлю карабін на бойовий взвод. До пострілу готовий. Першу ціль вражено. Знімаємо карабін з бойового взводу і займаємо положення сидячі. Для положення сидячі нам необхідно трошки змінити налаштування прикладу карабін. Давайте спробуємо вкластись для початку. Ось таким чином я це буду виконувати. І я вже бачу, що можна трошки підняти підщічник, тому що змінилась та частина щоки, якою я прикладаюсь до прикладу. Ось так це буде комфортніше. Що стосується потилочника, то його можна трошки опустити на рівень основної осі прикладу, тому що плече зараз стало значно нижче за щоку. І ось таким чином я готовий до пострілу із положення сидячи. Отже, ставимо карабін на бойовий взвод, прицілюємось і виконуємо постріл з положення сидячи. Влучання. І можемо переходити до положення з коліна. При положенні з коліна вкладка у карабін майже не змінюється. І тому налаштування прикладу карабіну можна не міняти. Досилаємо набій, прицілюємось, і я готовий до пострілу з коліна. Шпаншибер на бойовий взвод. Контроль дихання. І маємо влучання. У нас залишається найскладніше стрілецьке положення – положення стоячи. Переходимо до нього і переналаштовуємо приклад Blazer R8 для комфортної стрільби. Спортивне положення для стрільби стоячи потребує однозначних коригувань налаштувань прикладу. Для початку давайте перевіримо підщічник. Така висота мене влаштовує. А от що необхідно змінити, так це висоту потиличника. І в даному випадку я переводжу його у найнижче положення. Чому так? Тому що зараз, приклавшись до карабіну, мені можна не піднімати праве плече для того, щоб надійно впертись у приклад. Тобто я можу його розслабити і опустити. Більшість стрільців, у яких немає можливості налаштувати висоту підщічника, при стрільбі стоячи піднімають праве плече і тим самим трошки сковують м'язи у цьому суглобі. Це рано чи пізно починає негативно впливати на результати їх стрільби. Тому стрільці-спортсмени знають, що для того, щоб результати були гарними, стрілок має стояти розслаблено, плече опущене, потилочник налаштований низько. Ось таким чином я готовий виконати постріл стоячи на дистанцію 125 метрів.
Зверніть, будь ласка, увагу, що права рука стрільця при такому отриманні зброї майже не бере участі у її утриманні. Вона має бути розслабленою для того, щоб не зірвати спуск і, відповідно, для того, щоб постріл був влучним. Зводимо шпаншибер. Знаходимо нашу ціль. Підводимо прицільну марку. І обережно натискаємо на спуск. Влучання. Положення стоячи – це одне з найскладніших положень для влучної стрільби із гвинтівки центрального бою. І тому тренувати його доводиться значно більше, аніж усі інші разом узяті. Але за допомогою влучної, точної зброї із необхідною кількістю налаштувань прикладу вдається досягати дуже непоганих результатів навіть при стрільбі із нестійких положень. Карабіни Blazer R8 сімейства Ultimate випускаються у кількох модифікаціях. Щойно ми з вами стріляли із спортивної версії даного карабіну, яка відрізняється трьома видами налаштувань прикладу. А зараз у мене в руках більш спрощена мисливська версія такого карабіну. І ви можете бачити, вона відрізняється більш тонким контуром ствола. Цього цілком достатньо для більшості мисливських задач. А також можливістю налаштування лише висоти щоки. Тому що більшість мисливців користуються оптичними прицілами і подібне налаштування їм обов'язково потрібні. А от що стосується потилочника, зміни його довжини, зміни висоти, такі спортивні, так би мовити, забаганки досить часто залишаються мисливцями без уваги. Тому наявність регулювання висоти підщічника – це чудово. А що стосується інших налаштувань, то мисливці з задоволенням замінять їх відсутність на трошки нижчу вартість такої зброї. І про це також можна подумати, якщо ви збираєтесь купувати подібний карабін. До речі, говорячи про відмінність між мисливською та спортивною версіями даного карабіну, треба звернути увагу ще на кілька цікавих деталей. Крім очевидної, я думаю, ви бачите різницю у товщинах стволів даних карабінів. Не забувайте, будь ласка, що окрім точності та кучності, більша товщина ствола впливає перш за все на баланс зброї в руках. І тому стріляти навскідку з ось такого карабіну буде значно легше і влучніше, ніж із ось такого. Є ще один невеличкий нюанс, який стосується спускових механізмів Blazer R8. Дуже багато стрільців, які спробували такі спускові механізми, вони залишаються надзвичайно враженими їх точною, дуже сухою і дуже легкою роботою. Але для стрільців-спортсменів компанія Blazer передбачає особливий спусковий механізм, який називається ATCL Trigger. Ось цей значок, він показує, що в даному карабіні встановлено саме такий спусковий механізм. Більше того, тут реалізовано можливість перемикання спускового механізму із спортивного режиму у мисливський і навпаки. Робиться це наступним чином. Виймаємо магазин, і на задній стінці магазину ми бачимо ось такий перемикач. У даному випадку він стоїть у положенні мисливського спускового механізму. Ось таким переведенням повзунка ліворуч ми перемикаємо спуск у спортивний режим. І тепер, коли ми поставимо на місце магазин, спробуємо звести карабін. Чесно кажучи, до спуска страшно навіть доторкнутися. Він настільки легкий, що спрацьовує від найменшого зусилля. Ось дивіться. Бачите? Я не перекладав для цього абсолютно ніяких зусиль. Це класична європейська школа стрільби із гвинтівки, яка вимагає максимально легкого і максимально чутливого спускового механізму. І тому для тих, хто регулярно займається спортивною стрільбою, компанія Blazer реалізувала можливість перемикання режимів спускового механізму в одному і тому самому карабіні. Трошки спробувавши Blazer R8 у позиційній стрільбі, я дійшов висновку, що ця гвинтівка, цей карабін із ложею Ultimate, може бути дуже зручною для стрільби у жанрі PRS, тобто стрільби із нестабільних положень по цілям дуже маленького розміру. Я вирішив це перевірити, тому зараз у нас на дистанції 125 метрів знаходяться ось такі невеличкі цілі, які можна
абсолютно безкоштовно знайти на будь-якому стрільбищі. Це гільзи від рушниця 12-го калібру. І відповідно, в мене є трошки набоїв. Там у нас стоїть мішенна камера. Зараз ми спробуємо постріляти по цих досить невеличких мішенях із такої традиційної для змагань з ПРС перешкоди, яка називається їжак. Ось така фігура, складена із дерев'яних брусів. Для того, щоб вмостити на неї гвинтівку, у мене є мішок. І я спробую зайняти максимально стабільне положення для того, щоб зробити влучний постріл по нашим невеличким цілям. Для початку найпростіша позиція із середини їжака. Пробуємо. Карабін зняв. Для того, щоб виконати влучний постріл, я трошки опущу підщічник на прикладі. Висота потилищника і довжина прикладу у мене зараз також на стандартних положеннях. Зводимо карабін, наводимось на нашу першу маленьку ціль і дуже обережно, намагаючись не зрушити приціл із фігури гільзи, виконуємо перший постріл. Мінус одна влучання. І тепер я спробую пояснити, чому я опускав підщічник. Справа в тому, що один із способів влучної стрільби із нестійких положень – це зробити так, щоб гвинтівка на мішку дивилася на нашу ціль, а сам стрілок при цьому жодним чином не впливав на зброю. Якнайменше її торкався. Не давив на неї щокою, не давив на неї плечем, не тримав її за руків'я з усієї сили, тому що будь-яке зусилля від тіла стрілка, передане на гвинтівку, призведе до того, що вона буде коливатись і, відповідно, перехрестя прицілу буде плавати по вашій цілі. Якщо ж ви розміщуєте гвинтівку на мішку в напрямку цілі непорушно, давайте спробуємо зробити це із ось такого положення. Навелись, закриваємо затвор. Отримуємо гвинтівку на цілі лівою рукою за оптичний приціл, а правим плечем я ледве-ледве торкаюся гвинтівки, як і правою рукою, для того, щоб не зсунути її випадково в бік, виконуючи постріл. Ціль номер 2. Дивимось. Мінус 2. Отже, маємо друге влучання, і зараз спробуємо закріпити цей успіх. Наприклад, пострілом із ось такої досить нестабільної позиції на їжаку. Наводимо гвинтівку. І для експерименту я спробую трошки змінити свій підхід до стрільби. Зокрема, ми піднімемо підщічник на висоту, необхідну для щільної вкладки. Також я трошки збільшу довжину прикладу для того, щоб мати можливість зробити плечем значне зусилля на прикладі. Ось таким чином я навалився на гвинтівку масою свого тіла для того, щоб стабілізувати її на цілі. Такий підхід називається жорстке утримання зброї. І він дозволяє бачити результат вашого пострілу. Тому що, якщо ви майже не тримаєте гвинтівку, то під дією віддачі вона зміщується із цілі, і треба витратити деякий час для того, щоб зрозуміти, влучили ви чи промахнулись. Щільно утримуючи зброю, навалюючись на неї тілом, ви утримаєте її під час пострілу на цілі. І тому зможете бачити результат вашого пострілу одразу ж після його виконання. Але влучна стрільба з жорстким утриманням по маленьких цілях із таких положень може бути значно складніше. Зводимо шпаншибер, прицілюємось і пробуємо здійснити постріл. Промах. Спробуємо повторити. Влучання. Але треба вам сказати, що при такому способі утримання гвинтівки результативність значно нижча.
У вас буде більше промахів, а коливання прицільної марки на цілі будуть значно більшими. Добре, що гвинтівка Blazer R8 дозволяє налаштувати її під будь-який стиль стрільби і під будь-якого стрільця. У нас залишилося ще дві невеличкі цілі. Спробуємо вразити їх із інших положень на цьому їжаку. Таке положення для стрільби з їжака – одне з найбільш проблемних. І тому я знову зміню налаштування прикладу для того, щоб мати можливість стріляти напіввільним відкатом гвинтівки, майже не торкаючись її тілом при пострілі. Мені здається, що так мої результати у стрільбі значно кращі. Також зауважте, що я підставив під праву руку, під лікоть правої руки, праве коліно. Це також дозволяє стабілізувати положення стрільця на їжаку. Зводимо шпаншибер і ми готові до виконання пострілу. Маємо влучання, але, на жаль, я трошки схибив і обидві гільзи злетіли з нашої підставочки. Як ви розумієте, влучання у підставку не рахується, тому повторюємо постріл по нашій четвертій цілі. І у нас залишилась одна із найнезручніших позицій на їжаку і одна із найнезручніших позицій взагалі. Я думаю, ви бачите, чому це так. Тому що гвинтівка навіть на мішку намагається з'їхати по бічній поверхні цього їжака. Утримати її у такому положенні досить складно, але така стрільба досить часто зустрічається на стрілецьких змаганнях. Тому тренувати її також необхідно. Знімемо карабін з бойового зводу. І зараз спробуємо виставити гвинтівку на мішку таким чином, щоб нам вдалося зробити влучний постріл. Ну, приміром, ось так. Зводимо карабін. Наводимось на ціль. Зверніть увагу, що зараз, для того, щоб не зсунути гвинтівку з місця, я не тримаю її плечем. Єдине, чим я отримую гвинтівку при пострілі, це правою рукою. І ліва рука тримає гвинтівку за приціл. Пробуємо здійснити постріл. Досить помітний відбій, але наша п'ята ціль вражена. Мені здається, мені вдалося відстрілятись дуже непогано. І це чудове підтвердження тому, що Blazer R8 у ложі Ultimate може використовуватись для спортивної стрільби у змаганнях PRS і бути дуже ефективною зброєю для подібних змагань. Друзі, компанія Blazer приготувала для нас з вами ще цілу низку дуже цікавих новинок. Але, на жаль, час нашої програми на сьогодні вже вичерпано. Тому ми продовжимо знайомство із новинками компанії Blazer рівно за тиждень у програмі «Зброєва школа» на телеканалі «Трофей». До зустрічі!